цей старий човен іде по хвилях Північного моря у пошуках їжі, але команда не збирається ловити рибу. Натомість вона перевіряє рясний врожай, що дозріває в данських водах. Ми перебуваємо на нашій ділянці. Територію позначено жовтими стовпами з усіх боків. Маємо блакитні мідії і всілякі водорості. Це своєрідний город лише у відкритому морі. Його заснували у 2015 році. Він один із найбільших таких у Данії. На фермі працює около 85 місцевих жителів. Кожен оплачує річний абонемент – $65 США. Громада вирощує мідії і морські водорості для власного використання. Ми нічого не продаємо і не розповсюджуємо. Ми просто виробляємо їх для себе і членів наших сімей. Можна прийти й узяти стільки мідій, скільки захочеш. Працівники ферми збираються раз на місяць, щоб перевірити врожай. Сьогодні якраз така зустріч. Для всіх приготували суп із міді, але поодинці кожен приходить значно частіше. Я, напевне, проходжу тут двічі на день і часто запитую, що на вечерю. Зазвичай беру щось для собаки і пакет мідій, а потім йду додому готувати. Водночас таке господарство сприяє екології, адже мідії добре очищають воду. Сьогодні це дуже актуально, бо моря дедалі більше забруднюються. Наприклад, до Балтійського з полів потрапляє багато стічних вод, які містять пестициди. Протяжність берегової лінії Данії – понад 8 тисяч кілометрів. Не дивно, що морські городи стають дедалі популярнішими. Сьогодні їх у країні існує коло 20.